Віктор та Артур живуть неподалік Меджибожа. Хлопцям подобається активний відпочинок. Як тільки дізналися, що у Державному історико-культурному заповіднику Меджибіж влаштують наметовий табір, не зволікали. Одразу долучилися до розваг. Віктор каже, проводити час поза домівкою класно, особливо на території мальовничої фортеці. Ночувати в палатках, грати в різні спорти. Нам постійно розклад додають. На Хмельниччині вперше влаштували безкоштовне п'ятиденне таборування на території Меджибіського замку. Запросили до участі в активному патріотичному відпочинку дітей з місцевих громад, які займаються спортом, та сім'ї ВПО. Громадська організація «Фізкультурно-спортивний рух «Сила нації» вже третій рік проводить заходи спортивно-оздоровчі для дітей. І вперше ми проводимо табір для дітей Меджибіжських хмельницьких громад і сімей внутрішньо переміщених осіб. В цьому форматі ми співпрацюємо з головою Меджибіжської громади і безпосередньо з громадською організацією «Товхаб Горматорськ», через яких ми долучали внутрішньопереміщені сім'ї. Директор заповідника надав місце та розробив цікаві екскурсії для відпочивальників. Будуть екскурсії і по території фортеці з квестами, і будуть по території містечка. Просто є свій план, який, кажуть, ще маємо виконати. Ми зробимо такий квест, треба буде знайти певні таємниці нашого замку і зрозуміло, що переможці отримують нагороди. Громадські діячі організували у таборі заплив на каяках по Південному Бугу. Ми вирішили тут в межах, тут де ми бачимо водойму, тут будемо кататися. Спочатку покатаємо всіх дітей, щоб хоча б одна дитинка хоча б один раз проплила на човні. А потім дамо змогу, якщо хто захоче, у нас є поодинокі байдарки на одну особу, то ми дозволимо посидіти тут десь біля бережку, спробувати веслувати, бо це насправді дуже круті емоції. Загалом у таборі понад півсотні відпочивальників. Є всі умови – триразове харчування, санвузол, душ та палатки для проживання. І, звісно, патріотична програма із різними видами активностей. П'ятиденне таборування, насичена програма. Сьогодні ми мали ССО, у нас сьогодні водні атракції. Завтра ми чекаємо до СНС, п'ятниця – прикордонна академія. Дуже різні заходи, дуже багато локацій, оздоровчий формат, освітній формат, інтелектуальний формат, співпраця на рівні Православної церкви України – це християнська етика, дуже багато комунікації і найголовніше – це здоров'я. Дарія Курноз, Вадим Головацький. Новини. 33 канал.